Це питання щодо відсторонення мене від займаної посади та забезпечення особистого зобов'язання під час проведення чи під час розгляду кримінальної справи. А які підстави? Що не з'являлися на якісь допити, на зустрічі? На... По двом кримінальним справам, які знаходяться в провадженні Головного управління Національної поліції Вінницької області, це щодо зміни підлеглості релігійних громад Православної церкви Україні села Лука Малешківська Вінницького району і по селу Велика Кісниця Ямпільського району. На думку слідчого, дії, які були здійснені управлінням, вони були здійснені самочинно, без дотримання норм чинного законодавства. Однак, в той же час, дані справи розглядалися Вінницьким адміністративним обласним судом щодо визнання неправомірних дій управління щодо реєстрації релігійних громад у зв'язку із зміною підлеглості. Ухвалами Вінницького окружного адміністративного суду провадження були закриті, оскільки суд дійшов висновку, що в даних спорах є саме приватно-правовий спір, а не публічно-правовий спір з органом державної влади, суб'єктом владних повноважень. Тому нам незрозуміла позиція Головного управління Національної поліції Вінницької області по даним питанням. Що сьогодні буде? У вас є адвокат, чи як будете захищатися? На сьогодні, на жаль, я вчора був в телефонному режимі, повідомив слідчою про те, що відбудеться сьогодні в 11 годин засідання у Вінницькому міському суді. На жаль, укласти угоду з адвокатом не було ні часу, однак досягнута усна домовленість про надання мені адвокатських послуг одним із адвокатів Вінницької області. На сьогоднішній день він перебуває у відрядженні у міста Львів, і по його поверненні в понеділок буде заключена угода. Дякуємо, пішли.